З одного боку річки Кальміус – український Чермалик, з іншого – непідконтрольна територія. Та місцеві скаржаться не тільки на обстріли та близькість бойовиків, ще й на суцільну темряву ввечері. Тетяна Іванівна ділиться, і дітей на вулицю не випускали, і самі боялися виходити. Идешь темно, где-то что-то шелохнулось, там вот кустик, где-то что-то. Неприятная дрожь по телу проходит. А сейчас как это свободно, спокойно. Ія Львівна майже щовечора тренується, займається скандинавською ходьбою. Каже, через відсутність освітлення намагалася повернутися додому до заходу сонця. А темень взагалі була, я ходила, хожу вже я лет 8. От, года 3 назад темень була взагалі непроглядна. Схожі негаразди і в сусідньому Орловському. Валентина Вікторівна – голова місцевої громадської організації. Згадує, проблеми з освітленням почалися у 2014 році. Везде темно, не було ні одного фонаря. Було дуже опасно, дикі животні сюди к нам заходили. У нас порозривали мілких животних дуже багато, мілкого рогатого скота. Дикі животні воровали курей і все остальне. Було темень і страшно навіть вийти на вулицю. Ну, опасно. Не то, що навіть страшно, а опасно було виходити. Місцеві зауважують, зміни відбулися після створення Сартанської військово-цивільної адміністрації. Зокрема, цього року в Орловському та Чермалику, які увійшли до ВЦА, встановили 80 ліхтарів з LED-лампами. Це, звичайно, вже нове покоління світильників. Це світильники LED потужністю 30 Вт. Це дуже гарно, тому що ті тарифи, які сьогодні є на електроенергію, вони дуже великі, тому ті світильники, які були, де вони були потужністю 200-250 Вт, звичайно, що ці більш економні і нагрузка на бюджет іде менше. Це спільний проєкт Сартанської військово-цивільної адміністрації, Зеленого центру «Метінвест» та народного депутата України Вадима Новинського. Конечно же, это очень значимый проект. Почему? Потому что помимо того, что здесь восстановлено освещение, людям вернули надежду. Надежду на то, что все восстановится и все будет Украина. Жители, особенности семьи с детьми, рады тому, что поселок понемножку преображается и появляется освещение, становится более безопасно и комфортно. Но тем не менее, жители здесь ждут долгожданного мира. Загалом на відновлення освітлення витратили близько 500 000 гривень. Максим Грабовський, Ілля Литвинчук, інформаційна програма «Дзеркало».